Дивні челенджі, швидкі кулінарні рецепти і навіть поради лікарів. Усе це користувачі лайкали, постили і коментували на новій соціальній платформі TikTok. В чому феномен нової китайської соціальної мережі і яких успіхів вдалося в ній досягти Україні? Про це в нашому матеріалі. Хтось його обожнює, хтось ненавидить, а хтось просто не зізнається, що дивиться таке. У 2020 році світ буквально заполонили короткі 15-секундні відео з китайської соціальної мережі TikTok. Додаток запустили ще влітку 2018-го, проте особливого успіху він не був саме в році, що минає. І українці точно знають чому. Тому що навіть я по собі 3 місяці сиділа вдома і ось так от листала Інстаграм. Тобто замість мене люди, ну такі як я, листали TikTok. Тобто дійсно, тому що немає чим зайнятися, ще чим. Тому що дуже багато людей сидить на карантині і їм нема чим зайнятися. Проте TikTok уже давно переріс рівень карантинної розваги. Станом на літо 2020 року додаток завантажили понад 1 мільярд користувачів. Тіктокери з усього світу поселяються у спеціально облаштовані будинки, де зручно знімати контент. В Україні наразі є тільки 2 таких тікток-хауси. Перший відкрили ще на початку червня під Києвом. У ньому зібрались 8 успішних блогерів з усієї України. Там свої тіктоки знімає і відома українська співачка Анна Трінчер. Interior crocodile alligator. I drive a Chevrolet movie theater. Interior crocodile alligator. Пізніше в Україні відкрили ще один будинок тіктокерів You Love Home. Блогери пояснюють, що об'єднання допомагає їм генерувати ідеї та обмінюватись аудиторією, аби збільшити її. Адже від кількості підписників та переглядів залежить заробіток контент-мейкерів. В успішні місяці вони можуть заробляти до $5000. У юловерів у гостях була і народна реперка Альона Альона, і народна артистка України Наталя Могилевська. Остання навіть записала з блогерами музичний трек. Стратегічні менеджери провідних піар-компаній переконані, що TikTok наразі є одним з найвдаліших способів просування як особистого бренду, так і бізнесу. TikTok не залишив байдужими навіть провідних політичних постатей. Так, колишній президент США Дональд Трамп та державний секретар Майк Помпео хотіли заборонити TikTok в Штатах. І справа не в заздрощах чи популярності, а в загрозі конфіденційності особистих даних. Проте після 3-місячних судових тяганин TikTok у США заборонити так і не змогли. Наразі він заблокований тільки у Індії. А доки провідні політики намагаються заблокувати соціальну мережу у своїй країні, користувачі з усього світу продовжують знімати пізнавальні, веселі, а іноді просто по-доброму безглузді ролики. Юлія Рибчинська, Дмитро Боднюк. Новини «Правда тут». Time.